Благодійний марафон «Разом за життя», який стартуватиме 17 травня в нашому місті, має за ціль об'єднати громаду заради доброї справи, спасіння життя хворих на онкологічне захворювання дітей. І сьогодні до нашої студії завітали наступні гості. Голова благодійної організації «Разом до життя» Людмила Свобода та голова оргкомітету благодійного марафону «Разом за життя» Олександр Лопатюк. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну і відразу розкажіть, яка ціль і мета вашого марафону? Ціль марафону – акумулювати якомога більше коштів на лікування пацієнтів відділення онкогематології Житомирської обласної дитячої лікарні. Для цього залучені артисти, які повністю на безкоштовній основі будуть виступати 7 червня в літньому театрі «Ракушка», а також багато соціальних партнерів, бізнес-партнерів міста та області. Наскільки нам відомо, цей марафон вже проходить у нас в Житомирі не вперше, так? Декілька років назад це теж проходив цей марафон. Участь брали зірки української естради, відомі зірки. Хто цьогоріч долучиться до цієї акції? Хто саме мало вас? Взагалі, марафон вже буде відбуватися в четверте. Початок він свій взяв Житомирського національного агроекологічного університету, оскільки ініціаторами були саме студенти. Та благодійний фонд, благодійна організація «Фонд допомоги онкохворим дітям «Разом до життя». Цього року будуть виступати гурт «Авіатор», гурт «Оторвальд», Міла Нітіч, Артем Кондратюк, також дві команди з Ліги сміху «30+» та «Дихаємо в місті». Де відбуватиметься цей концерт? Концерт відбуватиметься в літньому театрі «Ракушка» о 19:00 7 червня. Де бажаючі можуть придбати квиточки? Квиточки можна придбати в касі драмтеатру. Вже є афіші по місту, так? Щоб афіші будуть з 17 травня. 17 травня прес-конференція о 16:00 в конференц-залі Житомирського національного агроекологічного університету. А скільки коштів було зібрано за минулі роки і які, можливо, вже є плани? Це до Людмили, напевно, питання. Ну так, давайте тоді, пане Людмила. За предыдущі марафони було зібрано около 700 тисяч гривень. Куди і кому йшли ці кошти? Деньги всі потрачені до 1 копійки на лічення онкобольних дітей Житомира і Житомирської області. Так як в нашому відділенні все время приймають хіміотерапію як мінімум 15 діток, тобто це ті діти, які все время приймають хіміотерапію. Вот именно на их лечение были потрачены деньги, то есть это и приобретение препаратов непосредственно на отделение, приобретение препаратов адресно по заявлению родителей при подписи лечащего врача или зав. Отделения. И также ну, такие там шейкер, допустим, поломался, который тромбоциты качают, вот ремонтировали мы такое оборудование. Благодаря этому некоторые детки смогли поехать на обследование за границу, некоторые поехали на лечение за границу. То есть эти деньги лечат деток. Чи є якісь прогнози на цей рік, скільки планується зібрати коштів? Чи прогнозувати таку справу? Взагалі, марафон, він заключається не тільки в концерті. І це концерт... Власне, я хотіла запитати, так, які ще заходи концерт будуть відбуватися? Концерт – це не є і завершення марафону. Взагалі, марафон – це ряд заходів. Та він і марафон, що він так... Марафон – це ряд заходів, таких як донорська акція по здачі крові на відділення онкогематології. Тобто це... всі бажаючі можуть? Всі бажаючі. 17 числа стартує разом з марафоном і ця акція. Куди вони можуть підійти? Вони можуть звертатися в центр крові, адресно здавати на відділення онкогематології кров. Це акції, аукціони, благодійні ярмарки, які ми пропонуємо провести навчальним закладам міста та області, для того, щоб зібрати кошти. Всі навчальні заклади нашого міста. Тобто, так, це може бути, можуть слідкувати за цим. Це може бути екологічні акції по збору макулатури, також вилучені кошти перераховують на рахунок. Це може бути благодійний ярмарок, там, продаж виробів дитячих, будь-що, що може зібрати певні кошти і акумулювати їх на рахунку благодійної організації.
Також це можуть бути пожертви людей просто перерахунок на рахунок організації. Також для колективів трудових ми просимо перерахувати частину денної зарплати своєї. Це може бути 10%, 5%, 50%, то скільки може, на рахунок організації. І марафон, він є таким поштовхом для того, щоб нагадати, що є такі проблеми, є такі діти, яким потрібно допомагати. І це не завершується концертом, це далі продовжується, в будь-який час можна цим дітям допомагати. Зараз на ваших екранах ви маєте змогу побачити номер телефону Людмили Свободи, голови благодійної організації «Разом до життя». І зателефонувавши їй, ви можете перерахувати кошти на цю добру справу. І номер картки теж знаходиться на ваших екранах. Зараз хочу поставити вам запитання особистого характеру. Чому ви вирішили зайнятися саме цією справою? І ви, і ви. Перша Людмила, вона пані Людмила більше займається, довше. Уже 7 років, більше 7 років существує організація «Фонд помощи онкобольним дітям «Разом до життя». У мене були личні мотиви для того, щоб займатися волонтерством спочатку, потім організувати таку організацію. Много лет назад, уже 15 лет назад, болел у меня сын онкологическим заболеванием. Он сейчас взрослый человек, ему вот будет через полмесяца 25 лет. Вот. Он взрослый, самостоятельный человек и здоровый. Хочется, чтобы другие детки тоже выздоравливали. Вы здесь столкнулись с этой проблемой особой? Я никогда не думала, когда Ярослав болел, что, может быть, мне придется тоже кому-то помогать. Я не думала тогда об этом. А когда у нас уже все стало хорошо, как-то уже немножко вернулась назад в память и решили этим заниматься. А каждый человек по-своему приходит, ведь не обязательно же быть волонтером, тем, который приходит в отделение и там занимается с детками, или собирает деньги, или распространяет информацию в интернете о детях. Вот. Можно прийти сдать кровь, можно пожертвовать какие-то деньги, можно рассказать своей среде о детях, которые нуждаются, и о детях, и о взрослых. Вообще о нуждающихся людях. То есть, если есть такой, ну, как говорится, росточек этот в душе, желание помочь, то всегда можно найти как. Пан Олександр. Я ще, будучи студентом університету декілька років назад, просто з такими студентами, як я, відвідав відділення онкогематології дитячої. Ми тоді приїжджали до Дня Святого Миколая, привозили їм подарунки. І з того часу я собі поставив за мету допомагати цим дітям. І сьогодні, будучи головою профкому студентів Житомирського національного агроекологічного університету, ми разом зі студентами кожного року їздимо до Дня Святого Миколая, вони пишуть листи, ми все, що написано в листах, намагаємося донести Святому Миколаю, так, щоб він їм ці подарунки привіз, здійснити хоч якусь мрію, бо для когось ця мрія, можливо, остання. Для когось це дасть якийсь позитив, який, можливо, змінить щось і допоможе саме оздоровитися. Пане Олександре, пане Людмило, дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії і поділилися інформацією. Ми вам бажаємо вдалого марафону. Дякуємо. А вам нагадуємо, долучайтеся до нашого марафону і не будьте байдужими. Сьогодні в нас в студії були голова благодійної організації «Разом до життя» Людмила Свобода та голова оргкомітету благодійного марафону «Разом за життя» Олександр Лопатюк.